Вітаю вас! Нині понеділок, 15 липня. У студії UA Чернігів для вас працює Діна Вонг. Команда наших журналістів підготувала перший на сьогодні випуск новин про події Чернігова та області. Олімпійська чемпіонка Олена Костевич, громадський діяч Валерій Сарана та історик Володимир Коваленко. Ці три кандидатури сьогодні комісія міської ради обрала для присвоєння їм звання «Почесний громадянин Чернігова». Номінантів було шестеро, інші троє – бійці, які загинули в антитерористичній операції – Микола Бруй, Денис Чередніченко, Віктор Запека. Обрати одного з бійців члени комісії не змогли, а тому запропонували винести на обговорення громадських організацій міської ради, аби одночасно присвоїти звання «Почесного громадянина Чернігова» або ввести окреме звання до Дня захисника України «Герой Чернігова». Як саме відзначить загиблих героїв у міській раді, мають вирішити до вересня. Про це UA Чернігів сказала заступниця міського голови Ольга Хоніч. Нагадаємо, звання «Почесний громадянин Чернігова» присвоюється щорічно до Дня міста, яке відзначають 21 вересня. Особам, яким присвоюється це звання, вручають нагрудний знак «Почесний громадянин Чернігова», диплом і одноразову матеріальну допомогу у розмірі 10 мінімальних заробітних плат. Детальніше про те, як проходило голосування за номінантів, ми розкажемо та покажемо у наступному випуску новин. Автомобіль «Фіат» в'їхав у металевий паркан сьогодні близько півночі на вулиці Попова у Чернігові. За кермом був 26-річний водій. Про це нам сказала речниця патрульної поліції області Анна Чернявська. За її словами, водій не впорався з керуванням. Через зіткнення машину деформувало, чоловіка затисло. Щоб дістати його, рятувальники розрізали машину. На цих кадрах ви бачите, як це відбувалося. Служба порятунку та швидка. Що, вийшло? Анна Чернявська каже, водій отримав права у січні цього року. Наразі він перебуває у лікарні. Попередній діагноз – перелом стегнової кістки, лівої нижньої кінцівки, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, а також забій грудної клітини. Водія було госпіталізовано до другої міської лікарні. На місці події працювала слідчо-оперативна група, а також патрульні поліцейські, які забезпечували охорону місця події. Наразі слідчий вже й встановлює всі обставини справи. Переконався, що діабет – не вирок, і підлаштував його під себе. Чернігівець Дмитро Кравченко із дитинства займається футболом, не припиняв гру після того, як дізнався про свій діагноз. Тепер він – представник національної діабетичної збірної з футзалу. Цієї неділі разом із командою розпочне боротьбу за першість у чемпіонаті Європи із цього виду спорту. 17 липня він поїде на збори перед змаганнями, доти готується сам. Тричі на тиждень грає зі своєю місцевою командою, також тренується самостійно. На одному із таких тренувань побувала і наша знімальна група. Подробиці – далі у сюжеті. Проколоти палець, капнути краплину крові на тест-полоску, дочекатися результату – так починається кожне тренування та кожна гра футболіста Дмитра Кравченка. Перед фізичними навантаженнями він має перевірити рівень цукру у крові. 15,8. Про діабет спортсмен дізнався, коли йому було 14. Зізнається, переживав певну депресію через те, що діагноз завадив вступу до військового ліцею. Потім лікар-ендокринолог Дмитра Тетяна Світлейша порадила юнакові спробувати себе у футбольній команді, де всі гравці мають такий самий діагноз. Діабет – це не вирок, це лише захворювання, яке треба перебороти і підлаштувати під себе. Діабет, як для мене, став би, я б навіть сказав, такою ступенькою для мого життя і взагалі розвитку. Було дуже складно, спочатку не розумів, що воно, як. Що робити, коли в тебе низький рівень цукру, коли високий. Але зрештою, з роками, коли вже став трішки більш досвідченим, я зрозумів, що на гру мені краще виходити з високим рівнем цукру, тому що якщо я виходжу з маленьким, мене не вистачить на весь матч. Дмитро Кравченко – один із 12 представників національної діабетичної збірної з футзалу, єдиний із Чернігівщини. З командою вони вже провели тренувальні збори у травні, попереду ще тиждень перед чемпіонатом Європи. Доти Дмитро тренується сам, аби підтримати форму. І з колегами по команді залишається на зв'язку. Ми дуже зіграна збірна, у нас дуже такі дружні відносини. Всі хлопці, ми спілкуємося в Вайбері, спілкуємося в соцмережах, завжди
У нас нема такого, щоб хтось на когось там зачаїв зло чи ще щось. Якщо у когось проблеми, всі приходять на допомогу за можливості. Хлопці з команди дуже віддані грі, розповідає Дмитро. Настільки, що часом вдаються до хитрощів. Вони дуже сильно хочуть просто пограти в футбол, показати себе, показати свій рівень, але іноді рівень цукру теж дає про себе знати, і лікар-терапевт, який сидить з нами на тренуванні, він помічає, що гравець якось веде себе неадекватно, якась в'ялість, зухвалість, не біжить. Вона просить його підійти, поміряти рівень цукру в крові. Після поміряного рівня цукру в крові зазвичай хлопці просто залишаються далі сидіти на лавці і піднімати свій рівень цукру. У своєму тренуванні Дмитро робить перерву для того, щоб випити соку. Це його улюблений напій для підняття рівня цукру у крові. Я зазвичай намагаюся на гру вийти з рівнем цукру, який я вважаю для себе більш комфортним. Для Дмитра цьогорічний чемпіонат Європи – другий. Торік у словацькій Братиславі українці здобули бронзу. На останньому чемпіонаті у нас ми налаштовувалися на кожну гру, як на останній бій. Ми виходили, ми кричали, ми просто мотивували друг друга всім, чим можна. Ми кричали наші «Слава Україні!», гімн співали. Просто, скажімо так, підтримували кожен, хто як може. Цьогорічні змагання будуть у нас в столиці. Я думаю, що самі жителі столиці підійдуть підтримати наших хлопців. Покажуть, що все-таки недаремно чемпіонат проходить в Україні, і трибуни будуть не порожні. А взагалі, я думаю, що цього року у нас зібралася дуже сильна команда, і я думаю, що ми, в принципі, можемо поборотися за звання чемпіонів. Але не будемо замовляти наперед, тому що все може бути. Діна Вонг, Роман Репа, новини на UA Чернігів. Команда новин UA Чернігів повернеться в ефір о 17:00. До того ми продовжимо інформувати вас у наших соціальних мережах та на офіційному сайті каналу cn.suspilne.media. Дякую, що залишаєтеся з нами. Гарного дня і до зустрічі у наступному випуску.